таке враження, що підтримуючи загальну національну хвилю очорнення добровольців, ця хвиля докотилася так і до Львова, і чергове протистояння міського голови з добровольцями, не знаю, набирає нових обертів. І, пані Олена, буде питання перше до вас. Від минулого четверга те, що ми побачили, так, ці всі, не знаю, непорозуміння, штурми, бійки і так далі, чи було якесь логічне продовження цьому? Я знаю, що всі учасники писали якісь пояснення, викликала поліція, що далі? Це не був штурм, тобто цю акцію зробили представники громадської організації «Об'єднання добровольців», яку я, власне, очолюю. Що сталося? Представники нашої організації поїхали до Києва, туди львівська організація, туди долучилися, оскільки в нас організація всеукраїнська, київський осередок і всього-навсього в рамках Конституції, які гарантують нам право на мирне зібрання, ми біля суду провели акцію пікетом. Повертаючись, хлопці сюди дивляться на сайті, які належать дружині Андрія Івановича, Західнет, фотографії осіб, де пишуть молодики, які за гроші їздять. Ну, фотографії Івана Пліща, якому вже понад 50 років на молодика, як добре би він виглядав, вже ніяк не підходить. Зазначається, що люди їздять за кошти, тобто жодних аудіозаписів, які би таке щось могли підтверджувати. Тобто я розумію, будь-яка публікація журналістів згідно закону має гарантуватися на фактах. Будь ласка, придивіть такі факти. Тобто тепер кожен канал, Медведчука, когось інший буде звинувачувати будь-яку громадськість, яка виходить на пікети. Це наше право пікетувати, нам не подобається Садовий. І я нічого в цьому поганого не бачу. Зазначу, що особи, яких, власне, зазначили на сайті, Іван Пліш, нагороджений орденом президента за мужність. І, власне, в Революції Гідності він отримав від тітушок польове поранення в голову. І дивом залишився живий. І сьогодні йому отакі речі про себе читати, що він тітушка, проплатна. Андрій Іванович – заможна людина. То чому він розповідає, що про нас погані речі, якщо ми проплатні, то чому він нас не купив? Значить, ми не продаємося? Ми вийшли на прес-конференцію, звернулися до видання, звернулися до спілки журналістів України, звернулися до Андрія Івановича спростувати або видалити цю інформацію, оскільки вона не ґрунтується на фактах, не відповідає дійсності. Окрім Андрія Івановича Садового, ми пікетували попереднього президента, теперішнього президента. Тобто наша організація вже багато років займається громадською діяльністю, і право на мирне зібрання – це наше законне право. Не почув нас ніхто. Після цього ми зареєстрували заявку, пішли на сесію міської ради. Коли я підійшла до дверей, представники в чорній формі муніципальної варти виштовхали мене, і один мене взяв за горло, не запитаючись моє прізвище, можливо, я як журналіст йду туди зареєстрована. Абсолютно нічого. Звичайно, що хлопці не будуть стояти і дивитися, як до мене застосовують силу, і це нормально, це логічно. І вийшла така... Ви просто схопились за ручку дверей і вас за горло взяли? Ось так мене взяли за горло і відштовхнули. На що, звичайно, отримали адекватну чоловічу відповідь, тому що так сьогодні з мешканцями Львова ніхто поступати не буде. Я громадянин цього міста, я оплачую податки, я маю право зайти і сказати свою думку. І вони спровокували цей конфлікт, бо насправді, якби пропустили мене одну, я би поспілкувалася з депутатами і пішла, і нічого б не було. Я висловила свою думку, в чому проблема сьогодні. Власне, як ми чули в коментарі пана Валерія до сюжету, що з депутатами ви пізніше поспілкувалися. Самого Андрія Івановича на сесії так і не було. Тому... Садовий, як щур, він завжди втікає від будь-яких отаких речей. Тобто це навіть не чоловік, йому не хватає жодної сміливості навіть поговорити з жінками, розумієте? Тому тут нічого дивного немає. Він поступає так завжди. Депутати радо підтримали нашу ініціативу, зробили протокольне доручення розібратися в цій ситуації. І я думаю, що вони дійдуть належну оцінку.